Привет, с вами, как всегда, мистер Лен. Сейчас мы, как видим, Сева режет арбуз, потому что мы купили арбуз. Сева, пальцы обережно. А так раз я включила... я включила серию про Лунтика, и так раз там серия про арбуз, как у нас. А ну-ка. Давай, профессор, буди. Не нафиг, а тематически. Благодатна українська земля. Херсонський кавун та динька, царичанські персики, алича солоденька. А ще арбуз. Сева і Лена! Сам його отріжу. Та так, він не так ріжеться просто. Ні, от буде отак от. Дивись акуратно. Пальці не поліж. Треба глибше було. Глибше? Да, і більше. Смотри, блін, пальці не поліж. А запах. Жалко, що нельзя передати. Запах. Сі, виріжи її діда. Оце називається дід. Серединка. Так, це ж я собі буду. Ну, виріж маленькій сестричці. Саме солоденьке. Діда. От этот вот кусочок і хватить. А ну-ка. Так. Все, ми в дитинстві так любимо. Ну, а тепер папі ще кусочок виріжте. Ні? А ми ні ще. Так, я виключаю, зараз по-нормальному поріжу на скібки. Все, літо почалось, наконец. Для мене літо – це арбуз. От нема кавуна – це ще не літо. А як уже є кавун, то це вже літо. Ну все. Ні. Що там, Лена, пока-пока. Я зараз буду їсти арбуз. Ну, ладно. Пока-пока, стоп, пока-пока, ставьте лайки для новых встреч, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки для новых встреч, пока-пока. Си...